Правильно. Це взагалі робити нічого не буде, мені кажеться. Ну він ще староста, да ж? Голова ОТГ, мабуть, так. Розходи і ще щось. Мабуть, не побачиться. Тут під'їзних не було? Були. Якийсь завод? Или може на четверту, на третю. Це третя, так. А з третьої виїхати може? Можна, так. Кажись. Так, там 1.37, так. Да. Ну, так нормально, так. Да.